Добрий вечір вам малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів, сторінками традицій та звичаїв українців. Голубці. Традиційні страви українців і їх роль в обрядодіях Ліборобського року. Голубці страва української кухні. Також притаманна кухні Східної Європи та Середнього Сходу. Є об'єктом нематеріальної культури спадщини України. Страва готується з листя свіжої чи кислої капусти. Та начинки з м'яса, рису, гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів. Голубці смачна і проста в приготуванні страва має непросту і дуже заплутану історію, а її походження приписують собі чимало країн. Так мешканці Китаю запевняють, що голубці то стародавні предки ролів, і саме у їхній країні вперше був випробуваний рецепт їх приготування. Буцімто ще 2000 років тому сталася божевільна історія: в річку з хижими рибами впав вчений. І щоб врятувати його, учні загорнули рис в капустяні листи і покидали отримані котлетки в річку. Маючи намір таким чином переключити увагу хижаків з вчителя на голубці. Після цього комусь спало на думку спробувати страву. І вона йому дуже сподобалася. Своїми голубці вважають і в Греції, так що у творі батька комедії Аристофана був вислів: Принесіть мені капустяне листя зі свининою. Учимом не голубці, кажуть греки. Нині голубці вважають своєю традиційною стравою і українці. Назва цієї страви стародавня і походить від слова голуб. Що вказує на її символічність? Живі голуби вважаються духовними істотами і символами творчих сил при народженні світу. Тому голубці обов'язково подають серед 12 страв на святвечір, але так само традиційними і народними голубці вважаються в кухнях багатьох країн від Західної Азії до Східної Європи. Залежно від географії варіюються і назви, і начинки. В Азії в капустяний рулет можуть потрапити гриби шиїтаке, тофу і морепродукти. У скандинавців голубці начиняють свининою, відвареною картоплею і брусничним варенням. В Угорщині використовують кисле капустяне листя в яке загортають свинину, приправлену паприкою. Румунські голубці традиційна місцева страва на Різдво і Новий рік. Тут у капустяне листя загортають свинячий фарш і жир, карамелізовану цибулю і рис. Своєрідні голубці є і в Єгипті, там їх готують з рисом, цибулею, томатами, зеленю і сумішшю спецій м'яти, кропу, кмину, а от м'ясо не використовують. Багатьо в багатьох східних кухнях і на Кавказі голубці називають салма чи долма. Фарш тут загортають не лише у листя капусти, а у виноградні листи, що додає страві специфічного кислуватого смаку. Найшановніша долма. Це коли в ній є чотири види м'яса. Без голубців важко уявити як щоденний, так і святковий стіл в Україні. На лівобережжі та півдні України голубці робили великі, на цілий капустяний лист, а у Подністров'ї та Карпатах листя ділили на декілька часток. Господиня, яка робила великі голубці, вважалася там ледачою. Полтавські коховарки віддавали перевагу теж великим голубцям за те, що вони соковитіші. Голубці готували на повсякдень, але у більшості районів правобережжя, крім полісся, вони входили до складу святкового меню. З 20-30-х років нашого століття голубці почали начиняти рисово м'ясною сумішю та тушкувати, додаючи замість квасу. Томатний сік, соус чи пасту. Закарпатці і боковинці на святвечір роблять голубці з крижавок, квашених головок капусти. У квасні голубці кладуть начинку з рису і грибів. Квашені листки і рис однаково довго варяться. Голубці по карпатськи готують зі свіжої капусти, з кукурудзяними крупами, а також із тертою сирою картоплею. У ворогті, верховині, квасах. Найсмачніше їсти їх з грибною підливою. Щоб відрізняти голубці на столі, їх по-різному загортають. Кукурудзень у формі конвертика, заправляючи краї всередину. Картопляні просто скручують у рулетики. Суто галицькою стравою є голубці з тертої картоплі та грибна маченка до них. Голубці це страва з давньої історії і безліч варіантів приготування. Вони відображають культурну взаємодію різних народів та їхні кулінарні традиції. Голубці можна готувати з різних видів фаршу, крупи, капусти, а також подавати з різними соусами. Голубці це не тільки смачна та ситна страва, а й привід. Зібратися всією сім'єю та провести час за спільним столом. А от 4 травня 2023 року Міністерство культури та інформаційної політики України внесло до національного переліку нематеріальної культурної спадщини приготування української традиційної страви голубці. Чой голубці. Слухаємо казочк цап, пес і кіт муркіт жили собі на світі цап, пес і кіт муркіт служили своїм господарям, як то вмів увесь свій вік. Та пройшли роки, постаріли вони. Господар цапа якось відвів його до лісу та й там покинув. Шкода йому було забивати Цапа, тож вирішив, що у лісі якось все само по собі станеться. Жируть цапа вовки чи візьміть за дере, але його сумління буде чисте. Ніхто не дорікне йому, що забив старого цапа. А годувати його ще одну зиму, навіть з вдячності за добру службу, не хотілося. Пес почув, як його господар сказав дружині. На днях будуть живодери в нашому селі, то треба нашого пса їм віддати. Не хочу брати гріх на душу, старий вже став, глухий, не може пильнувати наше добро, як раніше. Так, то воно так, відповіла дружина. Але шкода його, бо це мудрий пес і стільки літ нам вірно служив. Усьому колись приходить кінець. Я нам щеня пригледів, до весни з нього добрий пес виросте, а мудрість старого, немічного пса нам ні до чого. Кажу ж, живодерам віддам. Зметикував пес, що прийшла його остання година. Втер скупу сльозу. І на світанку утік до лісу. Кіт моркіт лежав на порозі і грівся на сонечку, незчувся, як заснув. Тим часом миші прошмигнули до комори та й узялися зерно точити. Господиня прийшла по муку, щоб галушки замісити, а там, у коморі, мишачий судом його мора. стала кота шукати, а той нахаба на порозі спить. Ач, який ледюга. Я тебе що дарма годую? заволала газдиня. Миші по морді ходять, у коморі зерно точать, а він собі спить. Мороморки з просоня спробував потертися об ноги хазяйки. Та промахнувся і гепнувся з порогу на траву. А щоб тобі газдиня з пересердя перетягнула його рушником, Муркоче він. Ану геть з моїх очей, старе луб'я. Засмутився кіт, стані неправди діти. Такий постарив він, і нема снаги за мишами гасати. Не відчули його слабкість і зовсім знахабніли. Геть усю комору обнесли. Старість не радість, але треба тікати, допоки при пам'яті, а то, що в нервах газдиня приб'є, зібрав свої нехитрі пожитки і до лісу подався. Недалеко від села відійшов, як чує, десь на галявині цап волає, на допомогу зве. Чи то вовки його упіймали, чи відміть, але ясно одне, що потрапив у якусь халепу. Прибіг кіт, дивиться, а цап у старий колодязь упав. Допомож брате, вибрати з колодязя ме просить, як же я тобі допоможу, якщо твої копи так ковзують по зрубу. А давай його землею присипемо, тож він і почувся з того боку голос собаки. Гвалт! Гвалт, люди добрі! Той бахур хоче мене живцем поховати, присипати землею, репетував цап. Дурне те сотворіння. Я діло пропоную, продовжував пес. Ти коте, вилізь на ту калину, що над колодязем росте, і пострибай на ній. Коріння калини одну сторону і так уже зруйнувало, а внизу я пострибаю, і земля засипле колодеш. Що я тобі поганого зробив, що ти мене тут в хочеш? продовжував цап, та помовч уже стражденний, пес пересердя загарчав. Земля буде осипатися, а ти притоптуй її копитами. Коли наполовину вона наповнить колодець, ти зможеш висрубнути з нього. Так і зробили. Кіт видерся на калину і пробував розхитувати її. Пес знизу товся біля коріння, і земля не витримала, почала осипатися. Незабаром старя ця мрина була засипана. Цап швиденько, як тільки міг. Перебирав копитами, утоптуючи землю, так хвиля по хвилі, горбок ріс і, нарешті, цап вистрибнув чи скоріше випав з колодязя. Усі троє попадали знеможені, але задоволені своєю працею. Ото знайомство, так знайомство, не було радості так лихо допомогло. З тих пір так і трималися разом. І їжу добували. І під житло собі стару покинуту печеру вгорі знайшли, упертість цапа, розум собаки та хитрість кота об'єднали їх у таку собі старечу громаду. Попереду була зима, як її пережити товариші й гадки не мали. Час від часу до них за порадою звертались лісові звірі, зайчик лапку зламав, кіт псом її полікували. Змія сорочини гніздо хотіла розорити, кіт. Кинув на хабу з дерево. Вовчення хотіло річку переплисти, та сили покинули його, і воно ледве не втонуло. Цап врятував вовченя, витягнув на берег і таки добряче пару раз буцнув лобом та так, що той воду відкашлював і до життя повернувся. Тож за якийсь місяць другий слава про цапа, пса та кота уже гуляла усіма навколишніми лісами. Йшли чутки до господаря лісу ведмедя. Ліс саме у золоті шати осінь брала. Перша упале листя, лісові стежки дороги укрили, прилетіла сорока. Панове, каже до наших утікачів, сам господар лісу вас на розмову запрошує до синьої скелі, що біля гучного водоспаду стоїть. Ходімо, я вам дорогу покажу. «Ой!» Тепер нам точно гаплик замекав цап. Тепер він мене точно жре, скоро зима. Ведмідь жир нагулює перед тим, як у барлозі залягти. Капець мені, я тебе прошу, не насилай тугу і печаль, попросив його кіт. Рано чи пізно все має кінець. Капець, не капець, ще не знати, якби хотів тебе зжерти, то не присилав би сороку вістунку, розсудливо промовив пес. Зібралися та пішли. Ото приходять вони до синьої скелі, дивляться, а навколо зібралися усі звірі лісові, вовки і лисиці, борсуки та бобри, змії, жаби, а ще птахи усі навколишні дерева обсіли. Звісно, що перелітні, журавлі, лелеки, ластівки та інше птаство вже у вилі полетіли, та все одно лісових жителів було дуже багато. Ідуть цап, пес і кіт, а звіридна перед ними розступається і дорогу до скелі дає. Лише змії біля трухлявого пенька шипіли, але не чіпали запрошених. Зібрав я вас усіх, розпочав ведмідь, що стояв на уступі скелі, щоб вирішити нагальні справи нашої лісової громади перед зимою. Але насамперед маємо вирішити долю утікачів села, цапа, пса та кота. Пане і вийшла наперед сорока. Вони прожили ці пару місяців серед нас, допомагаючи нам, не раз вони рятували лісових звірів від лиха. Не знаю, кого вони там рятували, але мене цей котяра, прошепіла на пеньку гадюка, скинув з дерева, я ледь собі ребра не поламала. Було б добре, якби поламала, зарепетувала сорока. Ти ж моє гніздо хотіла розорити, мене нещасну обікрасти. Злодійка, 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 тихо, грізно рикнув ведмідь. Хто ще хоче слово сказати? З воєводо, воду на середину галявини вийшов вовк. Цап моє вовчення з бистрої ріки вирятував, до життя повернув. А ще, почувся, з кущів тремтливий голос зайчика. Мені кіт та пес лапку полікував. Я тепер можу пригати і бігати. І він високо підпригнув на місці. Що ж? Ваша турботливість та мудрість дуже сподобалися нам. Ваш досвід прожитих років між людьми теж нам стане у пригоді, тому призначаю вас старішинами і моїми радниками. Живіть у нашому лісі і служіть лісовому людові. Старість і мудрість то є найбільші чесноти, які ми можемо в цьому житті заслужити. Живіть. Доки пращури не покличуть вас до себе, так і сталося. Поволі воєводи й господаря лісу ведмедя, жили ще не один рік цап, пес та кір у своїй печері, допомагаючи люду лісовому у їх повсякденних справах. А ті, з вдячності допомагали їм вижити. То сінця на зиму для цапа припасти. Брук з поля натягали зайці. Вовки час від часу якусь свіжину для пса і кота притягали, а суйки й білки з їжаками, грибів, яблук та грушок. Пси та коти, вони, фрукти й овочі люблять не менше, ніж м'ясце, А на старості, коли зуби слабкі, то зеленина сам раз корисна для зубів та тіла. Утікали вони від безвиході, від неминучої смерті, ображені і знецінені людьми, а знайшли вірних друзів і справжніх поціновувачів своїх талантів та досвіду і прожили ще багато років у славі, у пошані, допоки їм було визначено на тому білому світі. На добрені діти, на добра ніж дорослі. Гарних спокійних вам снів і лагідної ночі. Чає спить маленьке, спить давно наш